Здравствуйте. Всем привет. У Дніпрі осучаснили спеціалізовану дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву номер 3. Не впізнати і стадіон. Як відремонтували спортивний осередок, перевірив міський голова Борис Філатов. Об'єм робіт проведений колосальний і можу сказати абсолютно чітко, що аналогів подібної спортивної спеціалізованої школи по легкій атлетиці в Україні немає. К нам приезжают наши коллеги из других городов, из других территориальных общин, и когда они смотрят, они нам искренне завидуют, потому что в Дніпрі именно вот такое мы смогли совершить чудо. У спортивній школі не було жодного ремонту 30 років. Нарешті старі затхлі приміщення оновили, а занедбані бігові доріжки осучаснили. Применены все ультрасовременные технологии, энергосберегающие. То есть, если посмотреть по начнём с создания. Значит, утеплена крыша, установлены новые пакеты, энергосберегающие стеклопакеты, вот, стены. Внутри мы сделали 3 года назад ультрасовременное, поставили оборудование, это котельное. Окрім цього, тут встановили нові роздягальні, санвузли, кімнати відпочинку. Є сауна і масажні кабінети. Та найбільше захоплення викликає стадіон. Він настільки уютний, я відмічаю це абсолютно всі спортсмени. Великолепна дорожка. Здесь достатньо багато секторів, які дозволяють тренуватися. Із 48 видів, 46 видів ми можемо прийняти легкої атлетики. Якщо раніше діти приходили, бачили, що тут розруха, то батьки дуже часто їх забирали. То зараз, коли тут все ярко, красиво, чисто, безпечно, то я думаю, що буде більше дітей, бажаючих займатися. Капремонт спортшколи тривав понад 3 роки. На це з міського бюджету витратили понад 35 мільйонів гривень. Наразі у легкоатлетичній спортивній школі працюють 25 тренерів. Вони виховують понад 400 юних спортсменів. У нас яма по всім стандартам зроблена, тому не буде таких травм, які могли б бути раніше. Зараз у нас встановлені планки, бруски, з яких діти толкаються. Ми раніше пригали, з резиночок підставляли. Тобто зараз все по стандарту, і більш уверенно діти тренуються, і ми більш, так скажемо, можемо більше всяких упражнень давати на цих ямах. Не так страшно і за їхнє здоров'я, і за все остальное. На оновленому стадіоні провели і перші змагання – чемпіонат Дніпра з легкоатлетичного чотириборства. На бігові доріжки і у стрибкові сектори вийшли 12-річні учасники. Вони змагалися у бігу на 60 500 метрів, стрибках у довжину та метання м'яча. На новому стадіоні і рекорди бити приємніше, кажуть легкоатлети. Я стадіон довго чекала, нам постійно про нього говорили, що от скоро ми підемо сюди на соревнування, чекаємо, дочекалися, наконець-то. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, ОПНюз, телеканал «Відкритий».